так як в нас тут вогнева точка, і спостерігаємо ми, щоб ворог ближче не підповзав, і простріли, і наблюдаємо далі, робимо доповідь. Порівнюючи з Донецькою областю, то ну, тут не сильно можна повоювати, я б сказав би так. Да, не спорю, є крупнокаліберні кулемети, ДШК, «Утьос», КПВТ прилітає, буває РПГ, ГПшками, ну, ГП-25 буває, прилітають, закидують. На кожну точку бувають уходять по 3 чоловіка, там ДРГ. Я думаю, якщо тут розведуть війська, то це дуже буде погано, тому що тут місцеві жителі, вони бояться, коли зайдуть ополчення, і я думаю, що ну, розводить війська не треба. Це ну, не варіант. Вони, ми тільки одійдемо, вони одразу на наступлення підуть, і це вже було, і повториться ще раз. Розвести війська, і вони одразу зайдуть в село, мирні жителі проти. Це, ну, вони не відступлять. Моя чисто точка зору, що вони зайдуть в наші позиції. Половина села, типу, проти цього, щоб розводили війська. Ми боїмося, що ті прийдуть до нас. Ви фактично лишаєтесь в сірій зоні? Так. Це вам боїмося. На українській території розведення військ не повинно бути, тому що це українська земля. Самое большее, что куда могут уйти войска украинские, это дальше продвигаться на свои границы, которые законные границы наши, украинские, а не оккупанты там должны находиться, понимаете? У нас все люди могут подняться для того, чтобы не отпустить отсюда украинские войска. Мы станем рядом возле них, но мы не отпустим войска с украинской территории. Но мы чувствуем себя в безопасности. Если отсюда уйдут войска, мы будем просто в опасности. Тут будет мясорубка настоящая. Потому что оккупанты все равно сюда зайдут. У нас вот сегодня были провокации с оккупированной территории. По нам стреляли. Стреляли тяжело. Ну, по позициям. Сюда внутрь поселка не было ничего. Но слышно очень хорошо, потому что от тяжелого земля трясется.